Волонтерку Яну Зінкевич прооперують в Ізраїлі. Дніпропетровським лікарям вдалося стабілізувати стан медика-волонтера із батальйону госпітальєри, яка потрапила у дорожню пригоду та отримала страшні травми. В неї дуже серйозний перелом хребта. Стан стабільно важкий. Заступник головного лікаря зазначає, раніше таких знімків, як у Яни, ніколи не бачив у живої людини, а вона тримається і не втрачає надію повернути здоров'я. Тепер на мужню дівчину чекає переліт та операція в Ізраїлі. У вівторок спеціальним літаком її доставлять у закордонну клініку. Там дівчині зроблять відновлювальну операцію на поперековому відділі хребта. Ми не можемо давати зараз ніяких жодних прогнозів щодо її відновлення функцій рухових і чуттєвих, але ця операція забезпечить повну стабілізацію хребта і вона вже може поступово вертикалізуватись і переходити до реабілітаційних заходів. Переліт, лікування в клініці і подальше реабілітаційне лікування повністю із свого власного кошту заплатив Валентин Різниченко.